Слава Україні, друзі! Ну що ж, вибираюсь на коп. Цей раз велосипедом. Так. Вішаємо та їдемо в ліс. І скоро, скоро вже. Дивіться, що буде. А вишні обривати то скоро треба буде. Ще 2-3 дні. Гибель їх тут з нас. Така-то рання вишня. І сьогодні 18 червня. Якщо не помиляюсь. Ну що ж, поїхали. Так, ну що ж, заїхав в ліс. По дорозі до того місця, де я думаю покопати. Ще подивимося, може вже грибочки за цих 6 днів виросли. Може щось вийде ще й по грибах знайти, побачимо. Так, по грибах бачив тільки пару маленьких лисичок. І тут перший гриб цього сезону. Але не те, що потрібно. Хай росте далі. Так. Проїздив я приблизно 2 години, поїздив по місцях, де були гриби, грибів немає. Наткнувся тільки на кубло шершнів, ледве втік. А тепер приїхав на місце, де буду копати. Тут були цікаві знахідки колись. Не знаю, наскільки вони тут ще остались. Слабкий сигнал GPS. Погуляємо по цьому місцю. Так, і перший кольоровий сигнал в нас. 16. Побачимо, що нам випаде. Наточив на кінець-то лопату. А то місяців 3 я її вже не точив. То вже хоч купає, як купає. Так. І що воно у нас? Де ділось? Так, чекаю. Ну, а з першого сигналу, в принципі, нічого цікавого. Мідна проволока. Так, там перший сигнал був. А це недалеко від першого. Другий. Викопав уже, але ще не знаю, що. Сигнал монетний, але хто його зна? А, ні. Так. Десь тут. Ні, я думав, монета. А, монета. Ха. Все-таки попалась якась радянщина. Та ще й. Ще й, можна сказати, рання. 15 копійок. 55-го. Коротше, нічого цікавого, але перша монетка є. Такий рамочник. Хм, що ж, слід за тією монеткою. Пройшов буквально метрів 5. Думав, випав якийсь шматочок алюмінія, але вже взяв в руки. І дивлюсь, це якийсь як то значок, якийсь знак СС чи що. Так, подивимося. Так, без зацепа. Що це за такий значок? А, це вже не СС. 1969 рік. Собаки, комарі трошки кусають. Менше, але все рівно дають прикурити. Що це? Студенчі строїтельні отряди. От такий значок цікавий. Шкода, що без зацепа, але думаю, можна щось приліпити ззаді.
Цікавий такий. Вперше такого бачу. Я не зрозумів, що це за доріжка така. Невже я її ніколи не проходив? Ось ця ямка з значок був. Дивіться, тут. А тепер... Вісімнадцять. Що це за місцина, що я тут не проходив ніколи? Корні, блін. О, прорубав корня. Може, якась монетка випаде? Щось біле? От якийсь жолудь, блін. Так. Що в нас? Не докупав чи що? Так, беремо пунтика, напевно. Цей пундик хрен що знайде. Диви, блін, де ти, падло? Якщо якась херня, то не буду виставляти це відео. О! Ще раз купну. А, вже бачу щось. А, то лопата зазвенить зараз. Ось. Біле щось. Ну, алюміній, мабуть. Ух ти. Ще один значок чи що? Накладка, походу. Це хоч добре, що він в емалях, типу. 50 років СССР. Це що виходить? Одні значки якісь йдуть. І не цілі. Але цікаві. Це, напевно, якісь ще більш такі не дуже пізні. А от і ще один сигнальчик. Пішов я з тієї доріжки, там більше нічого не було. Зайшов в лісок, а тут випав такий замочок цікавий. От такий замочок. Поки що пусто. А тепер я не зрозумів, що я знайшов. Зараз я вам покажу. І ви скажете мені, як ви б охреніли, якби ви викопали от таку срібну шайбу. Я аж на весь ліс заверещати хотів. Я її доставав, я дивився. Дивіться. А потім я точно охренів, бо це не срібло. Дивіться. Це якийсь фальшак. І це... Я не знаю, що це за херня. Таких я ніколи не зустрічав. Це 5 копійок царські мідні. Заляті сріблом. Чи в сріблі. Посріблені. Що за хрень? І тут якийсь нарост. Також срібний. Що за приблуда? Я думав, що це вже якийсь полтинник. Отако вилетіло якось. Оцим отако стороною білою. А як взяв в руки, блін, комарі кусають. Не знаю, комусь така хрень попадалась чи ні. 5 копійок, 1875 рік. Мідь, а зверху срібло. І все, гурт пророблений, все як має бути. Ха, це ще що таке? Ну, такого я ніколи не зустрічав, ніде не бачив. Якийсь рукоблуд, але для чого було таке робити? Отак-то, така-то знахідка цікава. Екземпляр який. Жучок який.
кабзло, яке втікає, чорне, гарне. Дерево знайшов. Люблю таке робити. Ні, сьогодні не день, сьогодні якась казка. То дерева валю, то тільки що за козой бігав. Коротше, сигналів нема, дурію як можу. І дивіться, що випало сьогодні. Сигналів майже немає. Ну, тупо нічого реально немає, фольга одна. Фольга і де-не-де залізо. Я вам зараз дам послухати, який я сигнал копаю. 1-2. Знаєте, що це? Бачите щось? В центрі кадру. Я надіюсь, що це те, що я думаю. Дивіться, яка квіточка. Комаха полізла по ній. Дивіться. Невже це воно? Квіточка якась. Чи заколка, чи що це може бути? Це капець. Блін, цей пікає. Що, будемо шукати пробу? Знайдеш ти? Є. Є проба. Так, збільшує її чи ні? Хрен ти його збільшиш. О, щось вийшло. Ну, пробу. Ясно, що я не зловлю. Фух, ти що? Невже це те, що я вже десь майже рік не знаходив? Жовтенятко. Отакі жовтенятка я б знаходив би. Дивіться, яке чудове. Напевно, з камінчиком було. Оце я вже розумію, коп. Вже якось на комарів, можна сказати так, накласти з великої гори. Йдемо далі. Копнемо ще разок онлайн. Хоч вже і так відео довге получиться. 10-11. Ну, а ще одну монетку на кінець. Та й будемо, напевно, вирушати до велосипеда. Бо я вже від велосипеда, напевно, пройшов кілометра 3. Зараз ще велосипеда шукати. Щось є тут. О, монетка на. Ха! Диви, як чувствував. Радянська, звичайно. Ну, рання. По розміру двадцатка. Так, вже тут дірку в штанах натерти. Тут терти. Так. Ручок в нас. Вже темніє, вже хреново видно. Нагуляв я сьогодні приблизно вже десь годин 5. Коротше, рік непонятно. Але монетка ще попалась. Відгуляв я ще приблизно 2,5 години. Знайшов 4 чи 5 монет. Вже не знімав, щоб відео не затягувати. А вже почали попадатися отакі знахідки. Це вже сучасні уламки від ракети. Недалеко звідси. Десь рік назад підбили, приблизно місце, десь звідси за метрів 300, пів кілометра приблизно. Ось такі попадають також.
Вже майже підходжу до місця, де я залишив велосипед, і дивіться, та-дам, яка знахідка. Який моток мідної проволоки. О! Оце такий жмуточок непоганий. От і на сьогодні все. Нагуляв я приблизно 8 годин точно. По знахідках, о, це за 8 годин. Оці вбиті монетоси, два значки. Дві цих прикольні знахідки. Це я вже в пакетик взяв і сховав, щоб не згубити. П'ятачок мідний в сріблі якогось хрена. Кому це було таке потрібно робити? І ще тільки що по дорозі назад до велосипеда ось накопав таких ще уламків. От такі попадаються тут ще уламки. А маленьких скільки сигналить, це просто капець. Так що були тут, було місце добре. Монети попадались, а зараз тут їх нереально вже знайти. Так як все всіяно цими уламками. Ну що ж, добре, сьогодні коп в мене вдався. Дуже, в принципі, мені сподобався. Але дуже жарко. І комарі заїдають. Але вже якось привикли до цього. Добре, до зустрічі на каналі. Пока.